Іванівка Теребовлянського району нічим з-поміж інших не відрізняється. Тут живе близько 600 людей. У школу ходить 56 учнів. Невелике село на Тернопільщині прославилось на всю Україну. Тут 130 років тому народився наш визначний земляк – художник-монументаліст Михайло Бойчук. Людина, яка виросла в такому глухому селі, бо ти не назвеш його якийсь розвинутим промисловості. Село просто глухе, село хлібороби, які бачите ті хатки. І найстрашніше мені те, що дуже багато хат, які позабивані вікна, і вимирає село. Но в тому селі народилися два видатних селянини, то людини, Бойчуки, два брати, які прославили то село, прославили Україну, прославили українську культуру. Творчий доробок Михайла Бойчука надзвичайно багатогранний. Це твори станкового живопису, книжкова графіка, плакати, портрети. За його ескізами оформлялися вистави молодого театру імені Леся Курбаса. Реставрували Софійський собор, музей Ханенків, Чернігівський Єлецький монастир. І ще в минулому столітті, в 1982 році, коли було сторіччя з дня народження Михайла Бойчука, ніхто його не знав, і це слово, і це прізвище не можна було навіть вимовляти. Тому що ця школа і сам засновник тої школи Михайло Бойчук в 37-му кровавому році був розстріляний. Зараз його іменем називають вулиці, йому будують пам'ятники, про нього пишуть книги. Вже існує премія імені Михайла Бойчука, якою художників нагороджують за особливі заслуги. Аналізуючи власну творчість, бачу багато таких переплетень з творчістю Михайла Бойчука і всіх бойчукістів, тому що вони також базували своє письмо і своє мистецтво на основі народних традицій, на основі народної ікони. У роки посилення тоталітаризму Михайло Бойчук та його школа зазнали переслідувань. Їх звинуватили в націоналізмі, відриві від дійсності, наслідуванні канонів буржуазного мистецтва. У 1937 році Михайла Бойчука разом з кращими учнями школи бойчукістів репресували, а всі її монументальні твори знищили. Цього ж року Михайла Бойчука розстріляли. 130 років тому назад дійсно народився величезний українець, який вніс великий вклад в світове мистецтво, особливо в світове мистецтво монументалізму, і, як відзначали його сучасники, Михайло Бойчук завжди відображався тим, що все його мистецтво було сприйняте українським духом. Нещодавно побачила світ книга «Школа Михайла Бойчука. 37 імен». У виданні зібрано матеріали про життєвий і творчий шлях художників-бойчукістів, а також ілюстрації. Автором книги є син учня Михайла Бойчука Ярослав Кравченко. З його роботами, з розповідями про нього я був знайомий з самого дитинства. Ну, батько, практично відбувши Сибір, відбувши покарання, приїхавши до Львова, підтримував власне ці традиції і дуже, ну, будемо сказати так, розвивав власне і техніку, і манеру, і образність Михайла Бойчука. Власне, він в своєму мистецтві, в своєму живописі намагався продовжити ті традиції, які були закладені в школі Михайла Бойчука. Панахида у селі Романівка відбулась біля пам'ятника Михайлу Бойчуку. Далі урочистості проходили у сільському будинку культури.